Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні в нас не зовсім запланований випуск. Буває так, що плани змінюються за лічені дні. Ще нещодавно я готував для вас велике відео з відповідями на ваші запитання. Але довелося трохи відкласти той ролик на потім, бо зараз за моєю спиною нова вітрина в нашому магазині. Легендарний швейцарський бренд Doxa. Ті, хто слідкує за нашим каналом хоча б рік, пам'ятають, минулого року в StyleTime з'явилися бренди Certina та Citizen. У 2026 році ми почали співпрацювати з Hamilton, а тепер Doxa. Місцеві могли помітити, що Certina та Citizen – це центральні вітрини, Hamilton вже ближче до краю, а Doxa тепер замикає лінію. Місця більше немає, і тому додавання кожного нового бренду – це для нас такий справжній тетріс з переставлянням вітрин туди-сюди. Але давайте нарешті поговоримо про Doxa. Чи знав я про Doxa раніше? Звісно. Але ніколи ними не цікавився. В мене в голові була думка, що будувати бізнес навколо бренду, який спеціалізується майже виключно на дайверах, це не найперспективніша стратегія. Та й самі їхні годинники здавалися мені, дивними. Все-таки я звик до стандартів Seiko, Certina чи Longines. Це класика, це зрозумілі форми. Якщо подивитися на більшість сучасних дайверів, то багато хто називає їх ролексоподібними. Хоча я проти такого формулювання. Ми вже це обговорювали. Годинник не стає хомажем лише тому, що він відповідає певним стандартам дайверської сертифікації. Це просто необхідні риси. Але давайте визнаємо, якщо вам вже приїлися ці стандартні форми, якщо ви втомилися від типових дайверів і хочете чогось, що не схоже на щось інше, ось тут на сцену виходить Doxa. Але давайте, як завжди, трохи розкажу про історію бренда. Все почалося наприкінці 19 століття у містечку Лелокаль. Якщо ви трохи знайомі з картою швейцарської годинникової індустрії, то знаєте, це справжня мека. Саме тут народилися Мідо, Zenith, Certina, Tissot та багато інших брендів. І саме тут, у багатодітній родині, де виховувалося 13 дітей, з'явився на світ Жорж Дюкомен. Свій шлях він почав у 12 років, ставши учнем годинникаря. А вже у 1889-му, маючи лише 21 рік за плечима, напрацьовану репутацію та амбіції, Жорж відкрив власну мануфактуру – Жорж Дюкомен Фабрік Doxa. До речі, саме слово Doxa з грецької перекладається як «слава», і Дюкомен зробив усе, щоб це ім'я стало синонімом якості та виняткової майстерності. Його успіх був стрімким. Вже на початку ХХ століття про Doxa знали далеко за межами Швейцарії. 1905 рік – золота медаль на всесвітній виставці в Льєжі. 1906 – ще одне золото в Мілані за інноваційний антимагнітний механізм. У 1907 році Жорж запатентував свій знаменитий восьмиденний калібр. Це стало стандартом для панелей приладів гоночних болідів Bugatti. Після такого успіху Doxa стала масово з'являтися на приладових панелях літаків та кораблів по всьому світу. На жаль, у 1936 році Жорж Дюкомен пішов із життя, але його справа потрапила у надійні руки. Керівництво компанією взяв на себе його зять Жак Нарден. І так, якщо прізвище вам здалося знайомим, ви не помилилися. Це онук того самого Уліса Нардена, засновника легендарної одноіменної мануфактури. Але справжня легенда Doxa почалася у 1960-х роках. Саме тоді, під керівництвом операційного директора Урса Ешле, компанія зробила крок в бік дайверських годинників. Вони вирішили створити не просто аксесуар, а професійний інструмент. Разом із командою дайверів, зокрема легендарним Клодом Веслі, вони проводили випробування на озері Невшатель. Експеримент дав результат. Найчитабельнішим кольором під водою виявився яскраво-помаранчевий. Згодом це стало візитівкою бренду. Але крім кольору, вони переосмислили ергономіку. Масивна хвилинна стрілка та зменшена годинна. Бо для дайвера саме хвилинна – це питання безпеки. Потім співпраця з самим Жаком Івом Кусто. Разом вони запатентували унікальний односпрямований безель. На безель нанесли таблицю бездекомпресійних обмежень ВМС США. По суті, на вашому зап'ясті з'явився калькулятор глибини та часу. Ви просто поєднуєте 0 із хвилинною стрілкою і відразу бачите, скільки часу безпечно перебувати на певній глибині. В результаті
У 1967 році на Basel World дебютує SAP 300, перший справжній дайвер для широкої публіки, який змінив уявлення про те, як має виглядати годинник для океану. Бренд задавав темп усім. Ви чули про гелєвий клапан? Так, першим патент оформив Rolex, але саме Doxa у 1968 році з моделлю SAP 300T Conquistador випустила перший серійний годинник з цією технологією. Випередили Rolex на 2 роки. У той же час Doxa стає вибором елітних військових водолазів швейцарської армії. Але як і всю швейцарську індустрію, 70-ті роки сильно вдарили по Doxі. Це був час кварцової кризи. Сьогодні складно уявити, але тоді навіть такі компанії, як Rolex чи Oris, випускали кварцеві годинники, щоб вижити. Doxa не стала виключенням і теж експериментувала з кварцом. У 1997 році компанію придбала родина Джені. Проте наступні 20 років були для бренду періодом затища. Doxa існувала, але не була в центрі уваги. Усе змінилося в 2019 році, коли генеральним директором став Ян Еліч. Разом вони влаштували справжній камбек на Basel World до 130-річчя бренду. Представили неймовірний золотий хронограф SAP 200 T-Graph із 18-каратного золота за 75 тисяч франків. Але з іншого боку, змусивши заговорити про себе, запустили нову доступну колекцію SAP 200, яка коштувала менше 1000 франків. Сьогодні бренд чітко визначився зі своїм шляхом. Вони провели чистку асортименту, прибирали зайву класику і сфокусувалися на тому, що вміють найкраще – професійних дайверських годинниках. Усі годинники бренду мають у назві префікс SAP від слова submarine, тобто підводний човен. А далі у Doxa все дуже логічно. Цифра, яка вказує на рівень водозахисту, SAP 200 – це 200 метрів, SAP 300 – це 300 метрів. Але коли я почав додавати ці моделі до нас на сайт, довелося й дороблювати фільтр характеристик. Ми звикли до стандартних значень – 100, 200, 300, 600 метрів. А тут є моделі SAP 250, 750 – це рідкісні значення, які майже не зустрічаються в інших брендах. Повторюсь, Doxa випускає виключно механічні годинники. Більшість моделей базується на надійному калібрі Sellita SW200, запас ходу 38 годин, частота 28800 напівколивай на годину. Також доступні версії сертифіковані COSC, як офіційні хронометри. Крім того, лінійка включає моделі з функціоналом GMT та хронографи. Окремої розмови заслуговує колірна палітра Doxa. Візитівкою бренду, безумовно, стає той самий легендарний помаранчевий колір. Моделі з таким циферблатом Doxa маркує як Professional. Окрім того, є моделі Shark Hunter, мисливець на акул, глибокий, класичний чорний колір. Diving Star, зірка дайвінгу, яскраво-жовтий циферблат. Sea Rambler, мандрівник морями, сріблястий сталевий колір. Caribbean, насичений глибокий синій, та Aquamarine, бірюзовий відтінок. Щодо матеріалів та виконання, тут Doxa, як на мене, виправдовує кожен франк. Основний стандарт – це сталь 316L. Але для тих, хто шукає сучасних технологій, бренд пропонує моделі з карбону. Скло сапфір, але в багатьох моделях він зроблений куполоподібний. Це пряма відсилка до вінтажних моделей 60-х, де використовувався плексиглас. Що стосується безелів, вони сталеві, і тут ви обираєте або класичний дайверський формат, або той самий запатентований безель із декомпресійною таблицею, про який ми поговорили раніше. Є версії з керамічними вставками. У більшості моделей Doxa використовує культовий браслет з рисовими ланками. Його підгонка до корпусу майже ідеальна. Чесно, в цьому сегменті таке зустрічається, на жаль, не часто. Звісно, застібка має систему швидкого подовження для дайверського костюма. Крім того, у комплекті можуть бути якісні каучукові ремінці у колір циферблата або практичні нейлонові НАТО-ремінці. Що ж, друзі, Doxa – це бренд, який точно не залишає байдужим. Я і сам почав задуматися щодо придбання собі якоїсь із моделей. Ми лише починаємо наше знайомство, тому попереду вас чекає детальні огляди конкретних моделей. Будемо розбирати їх, порівнювати та тестувати на зап'ясті. Запрошую до нашого магазину в Кропивницьку. Приходьте, потримайте Doxa в руках, поміряйте. А для тих, хто далеко, весь наш асортимент вже доступний на сайті styltime.net. Велике дякую, що додивилися це відео. Якщо воно було для вас цікавим або корисним, то ставте вподобайку. Дуже вам дякую за перегляд
і до нових зустрічей!